Редакцію інтернет-видання «Альтернатива.орг» підпалили в Відіополі на Одещині. Цієї ночі двоє невідомих вкинули пляшку з займистою сумішю всередину офісу. Той вигорів, пошкоджені меблі і підлога. Техніку вдалося врятувати, бо сусіди змогли до приїзду пожежників загасити полум'я, розповів головний редактор Роман Варшаніце. Нагадаю, минулої суботи троє невідомих побили його під час зйомок. Надеюсь, что правоохранители будут расследовать это дело. Надеюсь, и предыдущее дело не оставит покоя. Я уверен, что всех негодяев мы привлечем к ответственности. Я уверен, что нас не сломать, и мы будем дальше работать. Коментар в Суспільному щодо нападу на редакцію інтернет-видання «Альтернатива.орг» в Відіополі в поліції Одещини пообіцяли надати упродовж тижня.